про Зеленського і спробу стати автором «Кварталу». У мене папа був знайомий з Володимиром Олександровичем, тому що коли він грав в КВН, папа вже був там автором. От, і вони... Мати КВН ДГУ. Так. Вони були знайомі. Я пам'ятаю, що я був малий, в мене мама завжди переймається, щоб в мене була робота. От реально, завжди переймається. Навіть якщо в мене купа роботи, один день нема роботи, Давай тобі щось, давай комусь дзвонити, давай щось домовлятися, давай щось тебе кудись щось пропонувати. Ну, я кажу, мам, все добре, я хочу відпочити. Навіть зараз в мене є купа шоу і на телебаченні, і в Ютубі, в Stadium Family. І все одно, і приватні заходи я веду. Так, ну звісно, не так часто, як раніше, і вони там іншого формату, інших бюджетів. Але, мам, все добре. А от тоді, коли якраз КВН закінчився, а Ліга сміху не почалась в тому обсязі, в якому вона була потім. Я навіть приходив до Володимира Олександровича на розмову з приводу того, щоб писати «Квартал», але нічого не вийшло. Щось там, я не пам'ятаю вже. Я просив, ну як, от я хотів там щось там не вийшло. Ви не образились? Ні. Я? На Володимира Олександровича? Я ніколи не бачив, це не через те, що він президент зараз, я ніколи не бачив такою працьовитою людиною. Ми колись були на фестивалі «Весело» на Кіпрі, і в них був концерт, і ми на нього потрапили, але ми були за лаштунками. Я був в шоці, що він заповнював кожну паузу. Якщо була якась пауза, пов'язана з перевдяганнями, з чимось ще, він йшов в зал, він жартував, він все, він був для «Квартала» усім. Тому ображатись на цю людину? Ну, точно ні. Це правда, що вас запрошували в «Квартал» у якості актора? Ну, це була не, скажімо так, це була не офіційна пропозиція, але так, між собою. Мені пропонували в єдиний «Квартал» або в жіночий «Квартал». Ну, я не знаю, як це. Я не дивлюсь «Квартал», не дивлюсь. Гумористичне шоу українське я майже не дивлюсь. Нічого. Мене нічого не веселить. Дуже давно. От. Але я, ну, мені пас. Ви прям відмовились. Це Рибака взяли. Рибака взяв. Потрапив скандал. Ну, ми над ним жартуємо. Я там сподіваюся, що не буде прямо якогось серйозних наслідків. В «Квартала», я знаю, що в «Квартала» завжди були такі номери, які були дуже... Так, суперечливі, скандальні, ну, мабуть, це ще, ну, якась одна зі сторін «Кварталу», що щось повинно бути таким, не стовідсотковим. Ваше особисте ставлення до цього номеру, коли люди виходять в спортивній формі, ви знаєте цю, цей номер. Вам цей номер сподобався? Сам номер нормальний, просто не треба було вдягатись в військову форму. Якщо б він сидів, не знаю, просто в костюмі, це було б не так скандально. Так, я в цілому вважаю, що не можна вдягати військову форму, якщо ти не військовий. І це стосується і гумору на сцені, і просто на вулиці, коли ти купляєш щось схоже на військову форму. Якісь куртки військові. Ні, для мене це... Навіть якщо волонтери приїжджають до військових, все одно вдягатись в військову форму мають право тільки військові. У нас мало ведучих, які добре імпровізують. У нас дуже мало ведучих, які жартують. Більшість наших ведучих — це голови, що дуже круто і професійно щось говорять і ведуть, питань нема, але вони дуже слабко імпровізують. Притула був хорош, питань нема. Єдине що, я б хотів, щоб у головного ведучого країни був трошки інтелігентніший гумор. От. А так, я дивився, мені дуже подобались різні програми в різні періоди. Але сказати так, що в Україні зараз для мене є приклад людини, яка жартує, і як саме про ведучих,
Я б не сказав. Не через те, що я вважаю, що я найкращий, що от, ну просто мені в цілому подобається гумор. Я не так багато дивлюсь його саме українську. Я дивлюсь частіше за все американський чи британський.